Привіт, друзі! Це «Українська правда». Мене звати Ольга Короленко. Сьогодні ми працюємо на одному з найважчих напрямків на Донеччині, на Бахмутському. І в нас буде можливість побачити, як артилеристи однієї з дуже класних бригад працюють із трофейною на Харківщині технікою. Ця гармата взята від русських. Вона з консервації. Кабанчики хотіли нам прислати, ми їм пришлемо обратно. Так. Работает нормально. Делаем пару выстрелов, перекатываемся, чтобы они нас не посекли. Можете взглянуть внутрь. Ой, тут заходятся заряжающие два. Впереди механик водей, командиры на видных. Вы кажется, что у нас в консервации это что означает? У нас сторона... Не успели они по ней пострелять, нас с нее пострелять. Мы успеем. Вот. Технічний стан її как би задовільний, нормальний, можна воювати. Раніше ви з чимось схожим працювали? Ні, ми працювали на 2С3. За пару днів ми її освоїли, поняли, як це все робити, і зараз працюємо по ним. Поясніть, будь ласка, от ви працювали на 2С3, це теж САУ, а це вже інше. От в чому головна різниця? От для вас, як для артилеристів? Різниця така, що ця працює далі. Вроде как точнее. Здесь просто все наружу, там все внутри. Немножко разница есть. А це спрощує чи це ускладнює? Всередину? Ну там вроде все попроще. Там ти все внутри сделал, стрельнул и уехал. Здесь надо все сложить, разложить. Все тут, ну чуть дольше. Ну за то, что дистанции хорошо надо. Ну это и плюс. А там яка дистанція 20 минут робоча? 17, там на обычному. На арсі подальше. А калібр той же самий, так? Да? Так, 152 калібр. І снаряди такі ж самі? Эти чуть більше, чуть тяжелее. Тут гільзи більше, далі летять. Ну, це ж круто дібашити русню з артилерії. Це охуєнно. Ну, людей, которые пришли мобилизованные, они в основном даже не знали, что такое 2С3, когда я был на 2С3. Они залазили и говорили, что это за танк. Но начинаешь учить, там побитые пальцы. Ну, люди учатся со временем. Все у них получается, все будет хорошо. Ну, трудно поначалу, потом все просто. А что побитые пальцы? Ну, потому что снаряды тяжелые у нас. Все думают, что кабанчик легкий, а он оказывается тяжелый. Сколько важит? 43 на этой, нам 2С3. Это как тужина, а это 46. По любимому на руках носить. Мы подкинули. Бажаю здоровья. Бажаю. Добрый день. 24-го минулого повестку, 26-го я уже был в бригаде. Ну, служу, працюю механиком-водієм 2С5. Ну, поняли, да. До цього служив на 2С3 на класі. Машина серйозна. Ну, в радянське время я був механіком-водієм, тому що для мене ця машина не нова, я її знаю достеменно.
Просто це машини, які попали. Ми їх подивилися, перевірили все, провірили машину, надійна, хороша. Ну ми з Івановичем з одного місяця 4 дня року день народження. 55 років буде. Скоро буде. Я думаю, що буде все хорошо, і ми по-любому вдома зустрінемося ще не раз. Що пройшли після 24 лютого, які точки? Були під Ізюмом, під Барвенковом, ну, Камишоваха, а потім нас з Харківської області перебросили, ну, на Денівську сторону, і за ми. Та вже, я не знаю, мать, місяця півтора. Під Солідаром. Солідар бахнув. Контрбатареї ми постійно в движенні, щоб нас не добре смогли. Допомагаємо нашій піхоті, за що. Машини, звісно, ламаються. Ламаються, так. Ну, вибачте. Десь і механіки не сплочені, дуже тяжело одному її починити. Оце мій синочок. Серйозно? Прям син? Ні, я маю на увазі, що ми з перших днів якось, розумієте? Сплотилися в місії, війна трохи сплотила, але хотілося б, звісно, щоб це бездій закінчилося. Щоб, може, вони поймуть, що як-не-як уже хорош. Я не знаю, може, просто їхнє государство не ціне життя. Своїх людей. У нас кожен наш побратим, це для нас дуже важко, тому що новий чоловік, кожного нового чоловіка, нам треба постійно обучати заново. Це, ну, і потеря професіоналів дуже тяжко. Ну, у нас, слава Богу, дай Бог. Все нормально. Не одні були і під обстрілами, ну, а так все в нас добре. Тобто машини чиняться, ламаються. Наша робота така. Нормальна робота. Захищати. І машина з консервації, вона ця машина новенька. Тобто її, вона була законсервована, вона ні разу не стріляла. Вона запустилась з воздуха і доїхала сюди, вона домчалась дуже швидко, не було ніяких поломок, нічого. Тобто, отак от їх сюди перегнали, вони ждали в посадки, як мені сказали. Наші хлопці з'їздили, забрали, правда, їхали на джипі, трохи пострадала машина, вони їхали на міну протипіхотну, наскільки я пам'ятаю. Ми її самі забирали. Тобто ми не знали, хто сказав. Вона була в посадці, стояли, нам просто скажуть, що там вона стоїть. Приходьте, беріть, хто хоче. Да, тобто, ну, хтось не втягнули б ми, хто втягнув би хтось другий. А так, зараз ми не працюємо, по ним же ж, і хай вони отримують від свого ж оружия в ответ. А ви говорили, що для механіка-водія на цій установці нічого не змінилося, але є якісь відмінності для навідника, правильно? Так, да, для наводчика. Трохи все по-другому. Там вони наводчик, і командир, і заряджаючий, вони всі внутрі. А тут заряджаючий внутрі, либо з грунта, командир з боку, наводчик ось тут. А от тобто, по безпеці? Панорама, по безпеці, це от така конструкція, вона більш прийнятна чи менш? Як вам сказати, лісів внутрі, то да. Моя сім'я все знає, то тобто я збираюсь далі служити, продовжувати кар'єру, тому що я на свою вже на гражданки ніяк не бачу, я сам по спеціальності, по образованню строїтель. Ну, можна, звісно, і строїти, але буду, мабуть, скоріше всього, далі захищати нашу країну. І якою ви хочете бачити українську армію? Сильною. Коли мені було 18 років, у мене був найкращий друг, який пішов служити. Ми в місті призивались, ну, що-то так от. Якось по обстоятельствам мене завернули. І потім я дуже довго оббивав пороги воєнкоматів. Ну, всі хотіли, мабуть, чи денег, я ж не знаю, чого вони хотіли. Тобто, ну, все-таки мені вдалося. І я пішов служити те, що я хотів служити. У мене дядько служить, брат служить, царство небесне. Тобто, мене половину сім'ї служить. Сам я з Запорізької області родом, родився там. Прописаний в городі Орех, який зараз обстрілюється. Родители мої жили в городі Бердянск, там, де я і вивчався на строїтеля, я там довго время жив. Зараз маму я вивіз. Батько, звісно, теж вже виїхав, слава Богу. Тобто, ну, отак от. Тобто там, де я жив, де була моя сім'я, де я створюю сім'ю. Ні, я вже там не можу жити, тому що вона захвачена, і я буду робити все і служити, поки Бог, як скажуть, дає, поки не освободиться це все. Тому що Крим, все, що вони захватили, це все є наша українська земля. Очень сильна нагрузка йде.
постоянные перемещения. В основном это ночью. В основном это рано с утра. Приехали, дали цель, отстрелялись. Посмотрели, дадут ли еще цель. Если не дают, моментом перемещения. Мы были на Солидарском направлении, потом нас перекидывали на правый фланг Бахмутского направления. Ну, в основном там работаем. Здесь катаемся, везде. Работаем. Постоянно в движении, постоянно в перемещении. На месте никто не стоит, потому что это наша жизнь. И жизни экипажей, командиры об этом все прекрасно знают. И экипажи так же само, все работают слаженно, четко. Боремся за точность и за мобильность. Як ви наразі оцінюєте оперативну обстановку на Бахмутському напрямку? Чи встоїть Бахмут? Стоит, конечно, 93-я бригада же стоит. Конечно, устоит. Там, где мы, там все устаивается. Мы администраторы каких-то проблемных вопросов. Мы решаем их очень быстро, точно, четко. И переходим на следующее опасное направление для урегулирования там вопросов. Можно так сказать. А как можете взагалі описать обстановку на ней? Тобто росіяни продавливают Солидар, Зайцева опытно снизу, в каком стані? Ну, сложно могу сказать одно. Так, чтобы не быть многословным. Тяжелая ситуация, но мы стоим. Тяжелая ситуация. У них большое превосходство в артиллерии. Но при помощи российского ленд-лиза мы нагоняем эту большую пропасть между нами. Отправляем им назад их же снаряды, для того, чтобы они их забрали к себе туда. И вот при помощи их артиллерийских приспособлений. Ну, в принципі, боремося за кожен метр, за кожен сантиметр нашої землі. А хто стоїть напроти вас, знаєте? Дві артилерійські групи стоять. Вот, зайшли ще чеченці якісь, невідомо, але у них теж відбуваються постійні якісь ротації, тому що у них багато їхніх підрозділень стоїть на дальності, які відведені, ми не можемо достати нашей артиллерии дальнобойной из-за того, что у них работают системы РЭП, радиоколлекционной борьбы, которые тушат наши беспилотники, которые взлетают. Вот, соответственно, ну, боремся, давим их потихоньку. А какие у них вид оружия? У них дальнобойная артиллерия, реактивная система залпового огня типа ураганов, типа смерчей, плюс они используют в некоторых моментах это ракеты, которыми они обстреливают Бахмут, которыми они обстреливают Солидар, соответственно. Из ствольной артиллерии у них в основном это, скорее всего, гиацинты и МСТА. Это прицепное дальнобойное орудие, которое стреляют на дальность 30 километров. Соответственно, наша артиллерия также сама бьет в лучно по ним, очень четко, но иногда у них есть превосходство в дальности. Иногда. Иногда у них это есть. Да. И, соответственно, у них большое превосходство в том, что у них очень много боеприпасов. Характер работы. Запускают пехоту, разведывательные группы, которые приходят на передок, сразу же просматривают диапозиции наших войск. После этого наносят уражения за допомогой артиллерии. Через деякий час они снова присылают на то направление, опять же, какие-то мобильные оперативные группы, которые уже смотрят, отошли наши, нанесли ли поражение или тому подобное. Плюс же у них сейчас, ну, как все знают, появились вот эти шахиды и тому подобное. Дай бог, на нашем направлении пока еще не было замечены. Вот. Ну, я думаю, мы и с ними справимся. Вот. Ну, техники такой я не слышал, чтобы у них тут работало. Но у них в основном работа здесь артиллерии. Дальнобойная артиллерия, реактивные системы залпового огня. Минулого тижня в Росії почалась так звана мобілізація. Перша така емоційна реакція там Фейсбуку і навіть багатьох військових, там, з якими я спілкуюся, це те, що, ну, неважливо, скільки їх буде, ми їх всіх вб'ємо. Конечно. Як ви? Та пускай, я ж то казав, щоб вони мобілізувались. Вперед, більше пакетів пускай з собою беруть, в яких поїдуть назад. Ну, а що робити? У нас мобилизация, то, что произвела в России, да, конечно, возможно, она на гражданское население там какой-то фурор может произведет, там, страх, боязнь и тому подобное. Но самое главное верить в ЗСУ, верить в наших ребят, которые здесь стоят. Я думаю, что их мобилизация нам все равно. Мы как будем стоять, так и стояли.
300 тисяч мобілізованих росіян для української армії – це не загроза? Ні, не загроза. Тому що, во-первых, вони считать не вміють. По їхнім даним, вони там 6 тисяч чоловік всього потеряли, русські, по їхнім сводкам. І мобілізували 300 чоловік. Ну, ні, з арифметикою не дружать. Не дружать. Це раз. А во-вторых, то, що вони мобілізували 300 тисяч чоловік, це не означає, що вони качественно підготовлені. Це буде використовуватися просто як м'ясо. Будут вперед, вперед, вперед атаковать, а результат от их атак будет никакого. Да, нужно не расслабляться по поводу такой информации, держать ухо востро, наоборот, поддерживать контрнаступательные какие-то действия, держаться, но сильной угрозы, я думаю, никакого не принесет.